Волонтерка Олександра плете маскувальну сітку. Допомагаю нашим військовим, поки як можу. У мене чоловік сам військовий, він виконує свою роботу, а я хоч якось питаюсь допомогти. Зав'язуємо камуфляжну сітку для наших військових. Усі бажаючі можуть надати посильну допомогу, каже волонтерка групи маскувальних сіток «Маскути» Ірина Ковалевська. Менше ніж за 3 дні сітка готова. Це рекорд. 5 на 8 – це стандартно. Вона може бути і на окопи, і на техніку, і на бліндажі. Зараз дуже потрібно маскувальні сітки, тому що міняють дислокацію, не завжди сітки горять і рвуться, тому дуже важливо сітки маскувальні і костюми маскувальні. 11 волонтерських і громадських організацій Хмельниччини згуртувалися в одне об'єднання, розповідає ветеранка операції Об'єднаних сил волонтерка Катерина Луцик. Наші напрямки дій. Ми створюємо, перше, це ми збираємо все необхідне, яке буде передаватися нашим захисникам, тобто Збройним силам армії, а також за зверненням до нас територіальній обороні. Крім того, ми будемо проводити різні заняття в напрямку тактики, в напрямку тактичної медицини, для тієї ж самої територіальної оборони, для цивільного населення і всіх, хто цього буде потребувати, для того, щоб люди знали, як діяти. За словами голови громадської організації «Тепло рідних серед» Лесі Стебло, необхідні медикаменти, продукти харчування довготривалого зберігання. На нашому центрі, який знаходиться за адресою Каменецька, 76, старий пологовий будинок напроти філармонії, вхід з двору, ми збираємо, вже почали збір продуктів і всіх тих необхідних речей. Це і продукти харчування, які довготермінового зберігання, також медикаменти, адже нам треба підсилити нашу тероборону, наших військових. Тому звертаємося в черговий раз до громадян, приходьте, ми працюємо цілодобово. Більш детальну інформацію можна дізнатися у групі захисту об'єднання волонтерів у Фейсбуці. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.